Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 28 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Археологи Державного історико-культурного заповідника Межибіж на території фортеці натрапили на уламки скляного посуду 17 століття та давнішого часів Київської Русі. Завідувач сектору археології заповідника Віктор Вєтров повідомляє, скляні кубки для вина 17 століття реставрують із численних дрібних фрагментів. За його словами, відновлення одного кубка може тривати 2 місяці. Ці кубки, вони були доступні тільки людям достатньо заможнім, вільможам, князям, графам. Віктор Вєтров повідомив, на території фортеці знаходять і уламки візантійського скла часів Київської Русі 12-13 століть, коли на місці фортеці було місто. Друзки різнокольорові і колір свій зберегли. За словами археолога, вироби місцевих складуїв за кілька століть колір втрачали. На жаль, це фрагменти дуже-дуже дрібні. Це було скло імпортне, найбільш вирогідне візантійське, жовтого, зеленого, рубінового кольору. Ці, безумовно, посудини скляні були дуже-дуже коштовні, але ще повного фрагмента або якогось фрагмента, який би визначив, від якої склянки був цей уламок, ми ще не знайшли. Однак, навіть в самому Києві давньоруського часу таких скляних виробів знаходиться дуже-дуже мало. Сільськогосподарський ярмарок влаштують у Хмельницькому. Про це повідомляє начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Ярмарок розгорнуть на вулиці Прибузькій від вулиці Свободи до Старокостянтинівського шосе. Захід проведуть напередодні православного Різдва 5 січня. Розпочнеться він о 8 ранку. Із 8 до 31 січня 2019 року можна буде зареєструватися на пробне тестування з 2 предметів – української мови та іншого предмету на вибір. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, вартість послуг складатиме 132 гривні. Традиційно пробне ЗНО проходить 2 останні суботи березня. Місяця першу суботу буде проходити лише тестування з української мови, а наслідуючу суботу всі інші предмети. Для того, щоб зареєструватися на пробне, дитина повинна зайти на сайт Вінницького регіонального центру, внести всю необхідну інформацію, роздрукувати квитанцію, зробити проплату. І тоді для неї буде відкрита персональна сторінка, і вона буде бачити, де, за якою адресою вона буде проходити пробне тестування. За словами Ірини Ковальчук, завдяки пробному тестуванню можна прорахувати час, який дається на виконання тестового завдання, побачити прогалини в знаннях і підготуватися краще. Вона додає, Хмельниччина посідає 3-4 місце в Україні за кількістю тих, хто реєструється на пробне ЗНО. Перший, другий та п'ятий тролейбусні маршрути курсують у Хмельницькому без кондукторів. Пасажири зможуть придбати одноразовий квиток у водія. Такі зміни в громадському транспорті зумовлені недостатньою кількістю кондукторів. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Враховуючи те, що сьогодні на підприємстві катастрофічно не вистачає кондукторів, і для того, щоб дати можливість діючим кондукторам хоча б у вихідні святкові дні відпочити, ми звернулися з великим проханням до водіїв тролейбусів, які би виявили бажання щодо продажі одноразових квиточків, принаймні у ці дні, коли немає такого великого пасажиропотоку, тобто субота, неділя. На сьогоднішній день відгукнулися 4 водія. Водії, які виявили бажання обілечувати пасажирів, матимуть додаткову оплату 20% від тарифної ставки кондуктора, каже Віктор Паламарчук. На цьому наш випуск завершено. Ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 8:30.